Готуємо справжній зимовий новорічний торт. Торт апельсин, ківі та шпинат – це не просто десерт, це яскраві емоції та свято кольору. Уявіть, ніжний зелений шпинатний бісквіт, сонячний апельсиновий курт, кислинка конфі з ківі та повітряний сирний крем на білому шоколаді. Це дуже цікавий рецепт для вашого святкового столу. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати неймовірно ніжний та пухкий, з дуже гарним смарагдовим кольором шпинатний бісквіт. На каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням цього бісквіту, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Зараз пробіжусь вам по ньому зовсім коротенько. Для приготування цього бісквіту яйця не повинні бути кімнатної температури. Вони можуть бути щойно з холодильника. І зараз поясню вам чому. Отже, в діжу міксера я розбиваю 4 яйця. Зазвичай у приготуванні своїх бісквітів я використовую яйця категорії С0. Але на даний момент в мене вдома були яйця категорії С1. Вони по своєму розміру та вазі трішки менші. Тому я постаралася вибрати 4 найбільших яйця серед тих, які в мене були. У мене в холодильнику був ще окремо білок, і до яєць я ще додала трішечки цього білка. Тож загалом мої яйця заважили 215 грам. Та тепер до яєць відважую відразу всю потрібну кількість цукру. І для приготування цього бісквіту я використовую білий дрібнокристалічний цукор першої категорії. Та тепер нам потрібно жовтки з цукром підігріти до температури 40 градусів. Я це буду робити на паровій бані. Тож у ковшику я довела до кипіння воду та ставлю діжу з яйцями та цукром на ковшик з водою. Дно діжи не повинно доторкатися гарячої води. Та ось так, весь час помішуючи вінчиком яйця з цукром, нагріваю їх до потрібної температури. Я це все роблю на столі, щоб вам показати, але краще всього всю цю конструкцію поставити на маленький вогонь. І тоді процес нагрівання буде швидшим. Також час від часу не забуваю вимірювати температуру сиропу. Але якщо у вас немає такого перометра, то можна орієнтуватись на час. На маленькому вогні мій яєчний сироп нагрівся до температури 40 градусів буквально за 4 хвилини. Та тепер можна переходити до збивання яєчного сиропу. Для концентрації смаку до яєчного сиропу додаю дрібку солі. Такий яєчний сироп дуже швидко та легко можна збити із допомогою ручного міксера, але я хочу скористатись своїм кухонним помічником. Отже, вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та щільності мінімум 10 хвилин. Також в цей момент я зазвичай вмикаю свою духовку на 170 градусів. І поки я приготую тісто для бісквіту, вона якраз встигне добре розігрітися. Та тепер паралельно, поки збивається яєчний сироп, хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. І для цього в першу чергу просію борошно. Та до борошна просію розпушувач. Я розпушувач зазвичай готую сама, і від зберігання він трішечки збивається в грудочки. На каналі вже є відео з рецептом приготування розпушувача. Тільки зараз, для того, аби розпушувач був більш однорідний, я перебиваю суміш потрібних інгредієнтів на кавомолці. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер перемішую між собою сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Та тепер, що нам ще залишилось зробити, це підготувати шпинат до його вводу у бісквітне тісто. Це в мене заморожений шпинат, і я його дістала десь за 4 години до початку приготування тіста. Шпинат повинен не тільки розтанути, а й нагрітися до кімнатної температури. І 4 годин якраз достатньо, щоб шпинат став якраз потрібної температури. У приготуванні цього бісквіту також можна використовувати і свіжий шпинат. Мірний стаканчик відливаю потрібну кількість соняшникової олії та виливаю її до шпинату. Якось мені одна підписниця в коментарях порекомендувала додавати до цього бісквітного тіста цедру лимона. І тоді шпинатний бісквіт буде виходити з більш яскравим зеленим кольором. Ну що ж, давайте спробуємо. І до шпинату я додаю декілька шматочків цедри лимона. Цедру з лимона я зрізаю з допомогою овочечистки. Саме вона зрізає з лимона найтонший верхній шар цедри лимона. Якщо в тісто додати цедру з білим прошарком, то бісквіт може гірчити.
Я думаю, що декілька шматочків цедри буде достатньо. Та тепер перебиваю олію, шпинат та цедру лимона між собою блендером до максимальної однорідності. Також за цей час, поки яєчний сироп збивається, я ще встигла підготувати форму, в якій буду випікати бісквіт. Це в мене металічне кільце діаметром 18 см. Зазвичай одну сторону кільця я обгортаю фольгою, але на даний момент в мене вдома фольги не знайшлось, тому я вирішила обгорнути одну сторону кільця пергаментом. І для того, щоб пергамент щільно обгорнув кільце, я його зім'яла. А ще по колу пергамент до кільця фіксую з допомогою шпагата. Пергамент, на жаль, не так щільно обгортає сам по собі кільце, як фольга. Та тепер ось так гарненько підтягую кінці пергамента по колу максимально щільно до кільця. Також для того, аби кільце з тістом було зручно поставити в духовку випікатися, ставлю його ще додатково на дечку. Пройшов час та подивіться, як гарно збилась яєчна маса. Вона збільшилась в об'ємі в декілька разів та стала щільною та білосніжною. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів. Робить міксер буквально декілька обертів та зупиняю його. І додаю в діжу міксера всю шпинатну масу. Допомагаю міксеру трішки лопаткою. Піднімаю тісто з дна діжи та додаю до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились. Та тепер декілька секунд перемішую своє тісто на найменшій швидкості міксера. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Тісто виходить дуже повітряне та ніжне. Воно гарно тримає свою форму. Та тепер готове тісто переношу вже в підготовлену форму. Також для того, аби тісто рівномірно піднімалось під час випікання, обгортаю форму мокрим рушничком. Та тепер ставлю форму з тістом у вже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання бісквіту в моїй духовці 1 година. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Готовий бісквіт перевертаю вверх дном на решітку та відразу з бісквіта знімаю пергамент. Та в такому стані залишаю бісквіт в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, обережно тоненьким ножем вирізаю бісквіт з кільця. Бісквіт вийшов дуже високий і мене це дуже радує, адже мені потрібно для цієї нової начинки для торта 4 шпинатних коржа. І вже зараз видно, що бісквіт вийшов і справді більш яскравого смарагдового кольору. Бісквіт обгортаю харчовою плівкою та кладу його в холодильник стабілізуватись та остаточно охолоджуватись на цілу ніч. Наступне, що я хочу зробити в цей день, це приготувати апельсиновий курт. В минулому відео ми з вами вже готували цей апельсиновий крем. І там я розповідаю про всі нюанси його приготування дуже детально. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож зараз коротенько вам розповім про його приготування. І для цього апельсинового курту нам потрібно вичавити сік з 2 апельсинів. Свої апельсини я обдала кип'ятком і з одного з апельсинів знімаю цедру. Вона нам також знадобиться у приготуванні апельсинового курту. Розрізаю апельсин наполовину та з допомогою такої соковичавниці вичавлюю апельсиновий фреш з 2 апельсинів. Мені з 2 апельсинів вдалося вичавити 200 мл соку. І саме така кількість соку нам потрібна для приготування крему. Після цього в ковшик з товстим дном викладаю 4 жовтка. Краще всього розділяти яйця на білки та жовтки, поки яйця ще холодні. До жовтків відважую потрібну кількість цукру та кукурудзяного крохмалю. Та тепер перетираю всі ці інгредієнти вінчиком в однорідну масу. Жовткова маса повинна трішки посвітлішати, і на це в мене пішло десь секунд 30. Та тепер до жовткової маси додаю апельсиновий фреш та цедру апельсина. Ковшик з містом ставлю на трішки менше, чим середній вогонь. Та весь час, помішуючи основу для заварного крему вінчиком, доводжу її до загустіння. Десь на 5-й хвилині варіння крем уже почав набирати густину і відразу вимикаю під ковшиком вогонь. Та ще деякий час інтенсивно перемішую заварний апельсиновий крем вінчиком, щоб швидше припинити процес приготування. А коли крем став гладенький та однорідний, і поки він ще гарячий, додаю до нього
нього вершкове масло кімнатної температури та знову перемішую крем вінчиком до однорідності. Після цього я викладаю крем на сито та перетираю його, щоб позбутись цедри апельсина та маленьких яєчних згустків, які могли утворитись під час заварювання крему. Готовий крем накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокій до повного охолодження при кімнатній температурі. І коли крем повністю охолов, він став дуже густий. І для того, щоб зробити його трішки м'якшим та максимально однорідним, перемішую його на найменшій швидкості міксера декілька секунд. Крем вийшов дуже ароматний та смачний. Він дуже ніжний, але водночас гарно тримає свою форму. Для зручності апельсиновий курт перекладаю в одноразовий кондитерський мішок. Поки кладу апельсиновий крем в холодильник і буду продовжувати з ним працювати вже на наступний день. Також, що я ще хочу зробити в цей день, це зробити заготовку для крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Цей раз я нічого нового вигадувати не хочу. Скористаюсь уже не раз перевіреним улюбленим кремом. А саме я готую для цього торта сирний крем на білому шоколаді. І для нього потрібно зробити ганаш на білому шоколаді. Ковшик з товстим дном відважує потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з містом ставлю на невеличкий вогонь та підігріваю вершки до температури 50-60 градусів. Кип'ятити вершки ні в якому разі не можна, тому що якщо залити шоколад занадто гарячими вершками, то такий ганаш після охолодження не зіб'ється. Підігрітими вершками заливаю білий шоколад. Трішки перемішую шоколад з вершками між собою лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник для стабілізації мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Та продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати ще один дуже цікавий прошарок для нашого зимового новорічного торта. А саме ми приготуємо конфі з ківі, і для цього в першу чергу нам потрібно замочити желатин. Невеличку тарілочку я відважую потрібну кількість желатину та заливаю його холодною водою. Перемішую між собою желатин з водою ложечкою та залишаю в спокій на хвилин 15, щоб желатин набряк. Після цього можна перейти до підготовки для приготування конфі ківі. Своє ківі я гарненько помила та очищу його від шкірки. Своє очищене ківі я відразу викладаю у ковшик з товстим дном. І кожна ківі важить приблизно 50 грам. Для конфі мені потрібно 300 г пюре ківі, тому я очищу їх 6 штук. Та тепер занурювальним блендером пробиваю своє ківі до стану пюре. Також до отриманого пюре відважую потрібну кількість цукру. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та постійно помішуючи пюре з цукром доводжу його до кипіння. І як тільки пішли перші бульки, я відразу під ковшиком вимикаю вогонь. Довго кип'ятити пюре ківі не потрібно, щоб зберегти його колір. Але насправді моє ківі і так не було дуже яскравого зеленого кольору. Тому в своє проварене пюре я все одно трішечки додаю зеленого барвника, щоб у розрізі прошарок мав гарний яскравий вигляд. Моє пюре з конфі ще трішки загаряче, щоб додавати в нього желатин. Тому залишаю його в спокій на хвилин 20, щоб воно трішки охололо. І коли пройшов час, можна вже нарешті розтопити желатин. Я це роблю на водяній бані. Помішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Та заодно ще вінчиком помішую своє проварене пюре, щоб воно швидше охололо. Як бачите, на даний момент температура мого пюре 55 градусів і можна спокійно додавати до нього розтоплений желатин. Розмішую пюре з розтопленим желатином вінчиком до максимальної однорідності. Готове конфі з ківі переливаю в уже підготовлену форму. Це в мене металічне кільце діаметром 16 см. І одну сторону кільця я обгорнула харчовою плівкою. І свою форму я також ще ставлю на дощечку, щоб кільце з конфі можна було поставити в морозилку. Та тепер ставлю конфі в морозилку для стабілізації мінімум на 2 години. А коли пройшов час, хочу також ще підготувати бісквітні коржі для нашого торта. А саме наш уже готовий шпинатний бісквіт потрібно розрізати на коржі. В холодильнику мій бісквіт гарно стабілізувався. І це обов'язковий крок у приготуванні будь-якого бісквіту для торта. Саме після цього бісквіт стає менш крихким і його стає легше розрізати на коржі.
Я розрізаю свій бісквіт з допомогою пінопласту товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. І подивіться, який гарний бісквіт вийшов у розрізі. Такого гарного, яскравого, насиченого зеленого кольору. Він дуже ніжний та пухкий. Я дуже люблю цей рецепт шпинатного бісквіту, адже по ньому шпинатний бісквіт завжди виходить дуже вдало. І що саме головне, шпинат в ньому зовсім не відчувається. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Мені без проблем вдалося розрізати бісквіт на 4 коржа. І ще й вдалося зрізати з нього шапочку. Ось так вам трішки розламаю її, щоб показати вам, яка структура виходить у бісквіта. Якщо мені потрібен для торта шпинатний бісквіт, я завжди готую його по цьому рецепту. І ось такі шпинатні коржі у мене вийшли. Вони рівненькі та однакової товщини. Також для свого торта я хочу приготувати розчин для просочування бісквіту. Невеличку кружечку я викладаю 1 столову ложку невареного згущеного молока та додаю до нього 50 мл гарячої води. Розмішую свій розчин для просочування до однорідності. Готовий розчин відставляю в сторону, щоб він трішки охолов. Та що нам ще залишилось зробити, це доготувати сирний крем, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Після стабілізації готовий ганаш на білому шоколаді має консистенцію невареного згущеного молока. Він не є дуже густий, але це не повинно вас лякати. Якщо ганаш правильно приготований, то після стабілізації з охолодженим сиром він зіб'ється в дуже щільний та стабільний крем. На каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням такого сирного крему на білому шоколаді, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. До ганашу відважую потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 4 хвилини. Для зручності готовий крем викладаю в кондитерський мішок. Та тепер нарешті можна перейти до збирання нашого торта. Я це роблю, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці зсередини обгорнутому ацетатною плівкою. Викладаю на підложку трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаю перший бісквітний шпинатний корж. Трішки просочую його. Сильно просочувати самий нижній бісквітний корж не потрібно, тому що на нього лягає вся начинка і від неї він уже достатньо просочиться. Викладаю на корж равликом сирний крем на білому шоколаді. Роблю цей шар крему не занадто товстим, тому що на нього ми будемо ще викладати апельсиновий курт. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. Та з нього ж роблю бортики. І оскільки апельсинового курду в торті має бути 2 прошарки, відважую, скільки в мене вийшло його всього. Та цю цифру, що в мене вийшла, ділю на 2. Ставлю на вагу підложку з початком торта. Та всередину бортів викладаю 170 г апельсинового курду. Я вже нічого відважувати для цього торта більше не буду, тому переставляю його на поворотний столик. Ложечкою вирівнюю шар апельсинового крему. Та на апельсиновий крем викладаю трішечки сирного крему та вирівнюю цей шар крему ложкою. Викладаю наступний бісквітний корж. Трішки його просочую та знову викладаю на бісквіт сирний крем. Знову ж таки сильно товстим цей шар не потрібно робити, тому що на нього ми ще будемо викладати конфі з ківі і на конфі теж буде викладатися сирний крем. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та на крем викладаю конфі з ківі. За 3 години в морозилці воно ще не встигло повністю заморозитися, але воно вже достатньо стабілізувалося. Із металічного кільця я його вирізала гострим тоненьким ножем. Стараюся викласти конфі рівно посередині. Простір, який утворився між конфі та кільцем, заповнюю кремом. Та ще викладаю трішки крему на конфі. Вирівнюю цей шар крему ложечкою. Викладаю третій бісквітний корж на крем.
І тут я мала просочити цей бісквіт. І останній, четвертий. Але я цього не зробила і згадала вже про це, коли зібрала весь торт. Хоча цей шпинатний бісквіт виходить дуже ніжний та достатньо вологий сам по собі. Тож взагалі просочувати його зовсім не обов'язково. Викладаю на бісквіт трішки крему та вирівнюю цей шар крему ложечкою. Та з цього ж крему роблю бортики. Та всередину бортиків викладаю другу половину апельсинового крему. Апельсиновий крем трішки вирівнюю ложечкою. На апельсиновий курт викладаю весь сирний крем, що в мене залишився. Вирівнюю цей шар крему ложечкою та викладаю наверх торта останній четвертий бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник стабілізуватись та просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже нарешті насолодитись смаком торта. Торт вийшов досить високий, його висота майже 13 см. І мені це дуже подобається, адже такий торт можна дуже гарно задекорувати на будь-яку тему. Але я готую цей торт для домашнього чаювання, транспортуватися він в мене нікуди не буде. Тому не буду навіть покривати його фінішним кремом. Тож давайте відразу переходити до суті і нарешті подивимось на внутрішній світ цього красення. І я вам скажу, що цей торт вийшов по-справжньому зимовий та новорічний, адже в ньому присутні прошарки сезонних фруктів. Адже саме в зимову пору на прилавках магазинів можна знайти найбільший вибір дуже смачних та соковитих таких фруктів, як апельсин та ківі. Торт вийшов дуже ніжний та в міру солодкий. Апельсиновий курт та конфіз ківі роблять його зовсім неприторним та освіжаючим. Також дуже мені подобається в цьому торті яскрава кольорова гамма. Всі складові торта гарно поєдналися між собою та зробили смак торта дуже цікавим та неповторним. Я думаю, що такий торт може стати окрасою будь-якого святкового столу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою усі, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.